Ну, а ми вас просто зараз познайомимо з автором марки «Херсонце Україна». Це художник Андрій Сагач. Він долучається до ефіру марафону. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю. Героям слава. Перше, що хочу, як в автора цієї марки «Херсонце Україна», запитати, чи пам'ятаєте ви цей момент, коли ви дізналися про звільнення Херсона? Які у вас були емоції? Ну, звичайно, пам'ятаю. Тільки радісні емоції, бо це не просто звільнення міста, це дуже тяжка моральна поразка для окупантів. Та дуже приємно зараз бачити на відео посмішки херсонців, як вони відкапують прапор, де його ховали. Ну, крута подія. Давайте трохи про сам малюнок. Ну, основний елемент усі бачили, це скипка кавуна, але ж там є і ще багато інших деталей. Розкажіть, будь ласка, про них докладніше. Що це, як вони з'явилися, про ці символи? Ну, основа – це, звісно, кавун. Це символ Херсона, без якого вже уявити неможливо цей край. А ось інші дві ілюстрації – це мітинг, це херсонський спротив біля кінотеатру «Україна». Там я показав три покоління мітингарів – це доросла жінка, дівчина та дитина. Вони там співають гімн України. А ще одна ілюстрація – це з воїном ЗСУ, який, собственно, фінал історії з цією скибочкою, який вкладає цю скибочку в такий український кавун, і Україна стає цільною. А ви самі, до речі, бували в Херсоні? Вас щось пов'язує із цим містом особисто? Ні, на жаль, сам там не бував. Є багато знайомих з Херсона, які вчилися в Запоріжжі, коли я там жив. Але, на жаль, ще не був в Херсоні. Ну, надіюсь, що побуваю. Тобто плануєте найближчим часом, да, туди поїхати, подивитися? Так, звісно, звісно. З того, до речі, як швидко оприлюднили макет марки, то стає зрозуміло, що працювати над нею почали ще до звістки про деокупацію. Розкажіть, скільки часу ви витратили на цей малюнок? Чи були, до речі, інші якісь варіанти? Ні, якось так одразу прийшла ця ідея, але малював я цю ілюстрацію більше, чим звичайно, ніж зазвичай. І ну так десь два дні пішло, а потім це було ще намалював наприкінці серпня. А Укрпошта вже наприкінці жовтня запропонувала взяти роботу на марку. Я допрацював і трошки додав ще два малюнки, і так от вийшов поштовий випуск. А тобто, це Укрпошта запропонувала взяти вже готовий ваш малюнок? Чи це був якийсь конкурс? Як це відбувалося? Це не конкурс. Ага. Ні, просто це не конкурс. Вони, ну, я з ними до цього працював над конвертом, бо я вигравав в конкурсі від Укрпошти через голосування. І вони знали, що цей малюнок є з скибочкою херсонською. І тому написали, що давайте знову працювати, доробимо цю ідею до кінця і буде готовий продукт. А у вас є плани продовжувати цю роботу? Я маю на увазі марки, щось ще робити для Укрпошти? Можливо, вам щось пропонували? Ну, ще поки нічого не пропонували більше. Ну, я далі буду малювати на тему війни, бо всі мої роботи – це як хронологія воєнного часу. І тому вже тут мені багато людей написало в коментарях, що треба вже малювати черешню мелітопольську і так далі, бо скоро вже звільнять Мелітополь, ми надіємося. Тому буду далі продовжувати роботу. А якщо, приміром, надійде завдання намалювати щось про Маріуполь, наприклад, що це буде? Про Маріуполь? У мене є робота одна про Маріуполь, правда, вона така трошки така сумна. Але я думаю, що в Маріуполі є дуже багато місць таких визначних. Ну, там можна і бичок, це символ Азовського моря. Можна і Азовсталь, порт. Ну, я думаю, якийсь символ знайти і скомпонуватися, це можна, це не проблема. А окрім марок, про яку роботу ви зараз ще мрієте? Які у вас ще ідеї? Ну, з найближчих планів це я хочу випустити артбук
хронологію війни, тобто буду ще домальовувати ілюстрації, потім вже випустити як книжку, яку і через 10 років батьки можуть показувати своїм дітям, а й в такій яскравій формі вони будуть розуміти, що коїлось, як це все відбувалося. Ну, тобто це найближчі плани. Я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваші малюнки, за вашу творчість. Це був Андрій Сагач, художник, автор поштової марки «Херсон – це Україна».